Незважаючи на спеку, комунальники зрання ремонтують проїжджу частину вулиці Павлівської, що біля центрального ринку. Навкруги гарячий асфальт та паруюча бітумна емульсія. Робітники зазначають, що працювати у таку погоду дуже складно, та кожен вправно справляється із частиною свого процесу. Ремонт доріг складається з декількох етапів. Попередньо на цій ділянці великою фрезою зняли шар старого асфальту. Потім залишки прибирають за допомогою відбійного молотка. Після фрези залишається асфальт під бортом, відбиваємо, плюс люка відбиваємо вокруг, піднімаємо. Працюємо, починає з 8 утра і до 5 вечора. Ще один з важливих етапів ремонту – прибирання підготовленої ділянки пилососом. Заводиш її і починаєш видувати. Асфальт, когда старый снимаешь, остается грязь, мусор. Сначала метелка, трактор с метлой подметает, а потом после него человек с духой проходит и видуває все остальное. Після попередніх маніпуляцій на чисту латку наноситься шар бітумної емульсії. Затим вже дорога асфальтується та ущільнюється за допомогою катка. Дотримання цієї технології забезпечує якісний ремонт проїжджих частин. Кременчужани зазначають, раніше на цій дорозі були ями, тому вони чекають завершення ремонту. Отлично, конечно. Я, например, очень рад за это. Что когда дороги хорошие, то и безопасность. Строители хорошие, да, стараются. Главное, что безопасность, не по ямкам гулять. И ремонт машины уже, конечно, дешевле будет обходиться. Когда снимают слои и делают, как положено, дорогу целиком, это значительно лучше. Хорошо, что делаются дороги. Недавно приезжали гости с другого города. Говорят, ничего себе, у вас в городе дороги делаются. У нас вообще ничего в городе не делается. Загалом сьогодні працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» планують заасфальтувати 900 квадратних метрів дороги. Ірина Серьогова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.